які ми капітально відремонтовуємо, капітально ремонтуємо для потреб громади, для соціальних вразливих верств населення, для розміщення після капітального ремонту, умовного прихистка, шелтера, для того, щоб ми не тільки відремонтували, а зробили зручні та комфортні умови проживання у цьому гуртожитку. Зараз проходить капітальний ремонт приміщення. Справа в тому, що саме ми разом з нашими донорами, також з платниками податків нашої громади, нам вдалося залучити більше 1,5 мільйона гривень для капітального ремонту цього приміщення гуртожитку. Дякую всім. Спільно розбудовуємо громаду. Розбудуємо Україну. Дякуємо хлопцям ЗСУ за захист вітчизни. Все буде в Україні.